На прийом до лікарів Червоного Хреста з Миколаївщини прийшла жителька Херсона Олена. Жінка говорить, отримала допомогу та необхідні ліки. Проблема в мене із судинами, проблема в мене з давлінням, проблема в мене з кишечником, з ногами. От, так що мені дуже добре допомогли. Є у нас лікарня, мені тут ближче. Да, мені тут ближче теся. І дуже чемно вони та саме відносяться хорошо. Яка у вас тут ситуація зараз? Як часто чути вибухи? Як часто кожен день, день і ніч. Кожен день. Біля і сильно. Прийшла отримати безоплатні ліки місцева жителька Галина. Прийшла, щоб отримати лікарство. А які саме вам? Мені і жога пічок, і, ну, і від болі мені ноги не ходять. Ну, таке. І от температури є, і від давлення. До місцевих ми обращаємося. Ну, нам дають, саме, виписують. Ми йдемо, отримуємо, треба ще доплачувати. А пенсії, ви самі знаєте, маленькі. Лікарі мобільної медичної бригади приймають людей в одному із пунктів незламності міста. Вже вчетверте сюди приходить В'ячеслав. Тут проблем багато. І кардіосимулятор стоїть вже, і артрит, ноги і руки холодіють. Та я хожу до місцевих, ну я вам скажу таку річ. У мене доктор, який ставив кардіосимулятор, він в кардіоцентрі, а зараз там побомбили і не знайдеш його. Понад 40 людей звернулися за допомогою до лікарів мобільної медичної бригади Червоного Хреста, говорить лікар Андрій. Допомогу ми надавали як сімейні лікові терапевти, інколи трапляється мала хірургія, грубо кажучи, якісь травми, порізи, осколочні, поранення, які люди не лікували невеличкі. По факту найбільше роботи це як лікарі сімейної терапії, інколи буває потрібно поконсультувати з і скоригувати дози після вузьких спеціалістів. По ліках найбільша потреба – це препарати від тиску, препарати обезболюючі великі кількості, від алергії, шлунково-кишковий тракт. Ну, середньостатистично так само, як по Україні, але з урахуванням того, що у людей тут немає коштів і можливості попасти до лікарів вчасно. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Херсонщина.